Кіпті – село в Чернігівській області на півночі України. Мальовничі краєвиди, родюча земля і люди, які люблять і вміють на ній працювати. Та цього дня вони відклали свої повсякденні справи. Потрібно обговорити важливі для громади речі. Головний предмет їхньої уваги – ось ця унікальна карта. Вона містить вичерпну і точну інформацію про всі земельні ресурси, які є на території громади, та їхній юридичний статус. Інформацію, яка відкриває для громади неабиякі перспективи. По-перше, вже зрозумілі межі населеного пункту. Є безхозні землі, є землі заліснені, є землі заболочені. Як ці землі використовувати? Чи можливо здавати їх в оренду? Можливо, будуть люди, які захочуть їх взяти в оренду, так само з лісом. Тобто ця карта показує напрямок, куди рухатися далі. Ми і проводимо таку роботу, і до неї долучаємо кожного, намагаємось долучити кожного жителя громади, з тим, щоб кожен міг орієнтуватися, де він живе, які є можливості, чим може займатися. А крім цього, вона повинна, ця вся наша територія, бути публічно доступною. І навіть інвестор, він мав можливість подивитися, оцінити можливості і потім запропонувати свої якісь бачення по розвитку того чи іншого бізнесу. Тому Асоціація сільських та селищних рад ініціювала запит на пілотний проект, який би міг стати зразком для інших у вирішенні питань раціонального використання та охорони земель громади, і звернулася за допомогою до міжнародних організацій. На нього відгукнулися в офісі проекту USAID – підтримка аграрного і сільського розвитку. Так і з'явився спільний пілотний проект про організацію землеустрою в Кіптівській об'єднаній територіальній громаді. Ukraine faces many challenges, but they also provide excellent opportunities for reforming the environment in which its citizens live. One extremely important reform opportunity is land administration as it relates to decentralization. If Ukraine is able to make progress with the reforms required for decentralization, and land administration in particular, rural people will reap enormous economic benefits and be able to improve their standards of living. It is for this reason that the Agriculture and Rural Development Support Project is providing assistance. Впродовж 6 місяців фахівці проєкту виконали великий обсяг роботи. Було подано і опрацьовано близько 50 запитів до 37 державних органів. Лише у половині випадків вчасно отримано інформацію. Від деяких установ не отримано взагалі. Це було найскладніше визначити всі ті об'єкти, які мають бути в громаді, нанести їх, ідентифікувати їх на карті, визначити їх обмеження і працювати з державними органами. Окремої уваги, звичайно, що потребує фонд держмайна, з яким ми працювали, бо державне майно на території громади представлене декількома підприємствами, деякі з них на сьогоднішній момент припинили своє фізичне існування, є тільки юридичний номер ЄДРПУ, і фізично підприємство знайти нема, директора нема, бухгалтера нема, і навіть звернутися до кого досить складно. Хоча землі цього підприємства рахуються за ним, і воно на бумазі існує. На основі отриманої інформації громада створила план перспективного використання своїх земель. Його мета не лише отримувати додаткові кошти до бюджету від їх оренди, а це у перспективі близько 2 мільйонів гривень, а також, залучаючи інвесторів, реалізовувати ефективні бізнес-проекти. У найближчих планах створення пунктів збору та переробки сміття, створення ринку та будівництво об'єктів соціальної інфраструктури, розвиток рекреаційних зон з готелями та кемпінгом, які приваблять екотуристів. Нині люди тут сповнені ентузіазму та надій. І тепер дуже важливо цей досвід поширити на решту країни. Проєкт дозволив виявити типові для всіх інших громад проблеми і знайти універсальні рішення, які ґрунтуються на використанні геоінформаційних технологій, які дозволяють на основі перспективного планування території впровадити необхідні рішення для самої громади. Вказані матеріали, які ми отримали спільно з проєктом USAID,
дадуть нам можливість створити практичний інструментарій для впровадження його на всій території України, для того, щоб цим скористалися не лише кіпті, а всі бажаючі сільські селищні ради і міські об'єднані громади. Крім того, і це дуже важливо, такі проекти змінюють свідомість і населення, і керівництва, і депутатського корпусу населених пунктів, місцевого самоврядування, тому що вони не чекають рішення прийнятого зверху, вони не чекають якихось постанов додаткових Кабінету міністрів, внесення змін до національного законодавства, а вони, так би мовити, беруть справу в свої руки і просувають своє краще майбутнє своїми руками на своїй території, на своїй землі.